Доброго ранку усім, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора о 21:05 бригада медиків виїжджала із Заліщик у село Дунів. Там 70% опіків тіла отримав 53-річний чоловік. Як повідомили нам лікарі, пожежа сталася через те, що чоловік палив цигарки у себе вдома, і пожежа сталася через його необережне поводження з вогнем. У чоловіка опіки 2-3 ступеня, його госпіталізували у районну Заліщицьку лікарню. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні учні і вчителі 28-ї школи планують передати волонтерам громадської організації «Друзі Хатіко» гроші для притулку для тварин у Дичкові, які вони збирали під час свята сім'ї, що відбулося у п'ятницю в 28-й школі Тернополя. Свято сім'ї відбулося у межах всеукраїнського проєкту «Відкривай Україну». Участь у заході взяли 1200 учнів 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону «Сонячний», вихованці інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітей». Як це було, дивіться далі. Свято сім'ї розпочалося о 12-й годині на спортивному майданчику на території шкільного стадіону. Дружні матчі зіграли 8 команд, а це 60 гравців, серед яких учні 28-ї школи, їх батьки, жителі мікрорайону «Сонячний», учні інших шкіл міста, представники громадських організацій «Сокіл», «Епіцентр дітям». Я випускник цієї школи, вирішив прийти на змагання. Я кожного дня тут займаюся стадіоном і побачив оголошення, вирішив прийти. Після футбольних матчів представники громадської організації «Сокіл» влаштували показові бої. Ми показували бій київського князя проти монгольського хана. І чому ми це показували? Для того, щоб молоде покоління не забувало своєї історії і розуміло, що історія – це цікаво. На подвір'ї школи матері учнів організували благодійний ярмарок, на якому продавали солодощі, щоб зібрати гроші на потреби притулку для тварин у Дичкові. Дитина прийшла зі школи, сказала, і ми вирішили допомогти. Між батьками обговорили, хто що робить, хто пече, хто продає. Сьогодні принесли канапки і желе, дуже швидко розбіглися, за 5 хвилин. А так є ще солодка випічка. Це дочка Ірини Макух Олександра. Навчається у 2-му класі. Я допомагала мамі подавати, давала тисячка, брала гроші. Я почала купити печиво, лише мені сподобались ці тортики. Це майстер-клас для школярів із розписування мандала. Це є сакральний символ, який пішов з Індії. Принцип полягає у малюванні кіл від центру до країв. Мені дуже сподобалось, і в мене все вийшло. На подвір'ї школи учні та педагоги організували благодійну кухню. Кошти теж збирали для притулку для тварин у Дичкові. Дуже швидко люди розбирають, вже забрали 2 казанки, залишився ще 3, зараз готується, скоро буде. Порція коштує 20 гривень. Ініціювали свято сім'ї 10 учнів, по 2 із 7, 8, 9, 10, 11 класів та учитель Ольга Слободян. Наша школа бере участь у проєкті «Відкривай Україну». Умовою цього проєкту було з членами команди мають бути учні від 7 по 11 класу. Протягом, починаючи з листопада місяця, на платформі «Відкривай Україну» ми виконували безліч різних завдань. Ми зараз у фіналі 2-го туру, і нашим завданням було організувати проєкт для міста. Ось, це є наш проєкт, який ми представимо конкурсному журі проєкту «Відкривай Україну», проєкт для міста. Школярі, які організували захід, самостійно визначали його мету і на що збиратимуть кошти. Ми зробили соціальне опитування і в загальному визначили, що людей не цікавить комунікація між дорослими дітьми. Тому ми вирішили зробити таке свято, щоб люди могли об'єднатися. А також людей не влаштовувало те, що є багато безпритульних тварин. І ми вирішили зібрати кошти і потім відвести їх у центр стерилізації в Дичків. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. «Відкривай Україну» – це проєкт Українського благодійного фонду «З країни в Україну», який проводять 4-й рік поспіль. Його учасники намагаються сприяти розвитку молоді в Україні.
Сьогодні не буде електропостачання у деяких будинках Тернополя. Зокрема, з 9 до 13 години світла не буде за адресами вулиця Нечая, вулиця Вагилевича, вулиця Рівна, вулиця Гнатюка, будинки номер 19 і 21, вулиця Чехова, будинки номер 13, 22, 24, 56, а також вулиця Котляревського, 37 і 39. Причина вимкнення електроенергії – проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Більше новин ми розповімо вам уже у 8:00.